Спочатку ідея всіляких спін-оффів всесвіту Джона Віка для мене здавалася якоюсь дивною фігнею. Але після перегляду усіх 4 частин фільму я зрозумів, що мені відверто мало і я хочу ще. Можливо, це пов'язано з тим, що не такий фінал я хотів отримати. І до останнього вірив, що 5-та частина таки буде. Але маємо, що маємо. Це чудова історія, яку я з радістю буду передивлятися час від часу. Але там такий великий і ще не розвіданий лор, тому що tap and take my money. Тож, як завжди, дуже коротко і звісно, що без спойлерів, про спін-офф приквел всіма вже відомого готелю Континенталь в одноіменному серіалі. Давайте по порядку. Це історія про Вінстона до того, як він став управляючим, та про його брата. Єдине, що їх на той час об'єднувало з цим готелем, це те, що його старший брат вирішив пограбувати його. Ну а першому тепер треба все це розгрібати. Та й він, напевно, єдиний, хто взагалі може це зробити, але далеко не єдиний, хто його шукає. Головний герой тут все ж таки Вінстон. Це про те, який шлях він подолав, аби стати тим, ким він є зараз. Також будуть знайомі обличчя, точніше їх персонажі з повнометражних частин. Велика кількість другорядних з їх історіями та сюжетними гілками. Причому вони цікаві та повністю завершені. Показали та максимально розкрили історію Харона. На жаль, ми більше його не побачимо, так як актор помер у березні цього року. Ну а інших, я думаю, ми ще побачимо у наступних проектах, чи як мінімум, я думаю, їх будуть згадувати. Одразу попереджаю, це взагалі не Джон Вік. Так, це його всесвіт, все у такому ж стилі, але це навіть не Джон Вік курільщика. Не можу сказати, що це погано, але ви маєте мати це на увазі. Серіал має свої фішки, хоча й у всьому наслідує перше джерело. Та дуже схоже на серіал Готем. Без Бетмена, хоча в принципі його там і не було. Я би сказав, що це все з кількістю там друзів Оушена, тільки ціль не пограбувати, а вбити. Багато бійок та перестрілок. Вони мають гарну хореографію. Непоганий гумор та купа кумедних моментів. Якщо дивитися в оригіналі, цікаві фрази використовуються у діалогах. Тут всього 3 епізоди, десь по 1,5 години кожний. Перший може здатися дуже нудним, а ось на другому вже починається вся двіжуха. Це закінчена історія, як мінімум, про головного героя, але статус серіала завершений, тож не буде ніякого продовження, а ми чекаємо на балерину та інші проекти у їх всесвіті. Є фільмові сцени зняти одним дублем. Намагалися візуально попасти у стиль фільмів, але графіка дуже кидається в очі. Тут чомусь дуже зекономили. Крові багато і як треба, але вона вся дуже дешево намальована, як і інші ефекти. Звісно ж, є круті тачки, багато зброї та дуже якісних перестрілок та боїв. Серіал намагається бути жорстоким, але весь дорослий рейтинг тут в основному в ефектних вбивствах та в кількості матюків. При цьому багато крутих костюмів та декорацій, які час від часу розносяться в щепки. Багато музики, прям дуже багато музики, причому крутої та впізнаваної. Ви точно багато з чого десь вже чули. Взагалі вона одна із найцікавіших фішок цього серіалу, що перетворює його зі звичайного бойовика на щось дивне, але в той же час стильне. Композитором серіалу є Раферти, який працював над такими проектами, як Top Gear, Я можу тебе знищити та Алекс Райдер. Цікаво, але слабенько. Це взагалі не те, на що я очікував. Але це той же всесвіт, тому мені особисто було норм. Це не той серіал, що колись захочеться передивитися, або якась там цікава історія, про яку хочеться комусь розказати. Але вийшло дуже забавно. Він динамічний, він розважає, причому подає це у своїй дивній та веселій манері. Ну, якось так. Ну а що?